Послання 1105. Існує тільки одна дорога до Бога, і вона веде через мене, Ісуса Христа. Немає жодної іншої дороги. П'ятниця, 18 квітня 2014 року Божого, 23:24. Моя ніжно улюблена дочко, світ знову відродиться з попелу, після кривавої бійні. Я обіцяю, що зітру чуму Антихриста з обличчя землі. Я знищу ворогів Бога і відповідальних за нещастя, несправедливість та страждання Божих дітей. Зло, яке сьогодні заволоділо серцями людей в усіх куточках світу, приймає різні форми. Його брутальною формою є катування, вбивство і жорстоке покарання людей. В інших випадках людей змушують терпіти великі труднощі, такі як нестача їжі, відсутність житла і страшна бідність, в той час як їхні лідери позбавляють їх усіх належних їм прав. Окрім того, є ще несправедливі закони, які потурають сильним, роблячи багатих людей ще багатшими, а бідних ще біднішими, де мало милосердя або любові проявляється до тих, які перебувають у великій нужді. І нарешті є переслідування християн, моїх послідовників, по цілому світі. Їх зневажають більше, аніж будь-кого, і вони жахливо страждають в моє ім'я. Послідовники злого духа ненавидять християн, а він використовує своїх агентів, щоб змусити християн замовкнути у різний спосіб. Більшість його планів передбачають цензуру або заборону права відкрито заявляти про свою відданість мені. І в той час, як сьогоднішні уряди стійко захищають права всіх інших віросповідань або громадянські права, то до прав християн вони не будуть прихильними. Християнам невдовзі заборонять практикувати свою віру в громадських місцях, школах, коледжах, аж врешті і в Божих храмах. Ви можете сказати, звичайно ж, це неможливо заборонити християнам практикувати свою віру у своїх власних церквах. Це станеться в найбільш підступний спосіб, так що мільйони будуть обманутими, не надавши цьому великої уваги, тоді як кожна окрема деталь слова буде змінена, і це пройде спокійно. Тільки ті, які уважні, помітять ці зміни. А ще через деякий час стане прийнятним відкривати всі християнські церкви, щоб вітати вірних всіх релігій, навіть тих, які не вірять в мене. Однак не всі ті, які дотримуються віросповідань, що не визнають триєдиного Бога, будуть примушені до нової, єдиної світової церкви. Ні, це християни будуть змушені поклонятися поганству, що буде старанно представлено як нова церква, яка прийме нову форму спільноти. Церкви для всіх, де я, Ісус Христос, не займатиму чільного місця. Починаючи від цього року, мої хрести почнуть зникати. І поки мої церкви і ті, які кажуть, що служать мені, говоритимуть про важливість гуманізму, ви більше не почуєте розмов про важливість підкорення мені, Ісусові Христові, вашому Спасителю. І тому ви не будете підготовлені до вічного спасіння. Не буде згадуватися про важливість іти моїм шляхом до мого Отця. І важливість святих таїнств не буде обговорюватися. Натомість вам говоритимуть про важливість турботи щодо потреб і благополуччя інших людей. І це буде використано в якості заміни поклонінню мені. Я є церквою,
моє тіло – це моя церква. Але з часом мене з неї повністю викинуть. Ваші голови будуть наповнені неправдою. Вам скажуть про різні шляхи, якими треба йти, щоб наблизитися до Бога. Але кожен шлях, про який вам скажуть, поведе вас у протилежному напрямку. Знайте ж тепер, що є тільки одна правда, є тільки одна дорога до Бога, і вона веде через мене, Ісуса Христа. Немає жодної іншої дороги. Ваш Ісус.